Привіт, я Нікіта Дрюченко, і мої гості завжди на спортіку: Бетмен і Робін, Шакіл О'Ніл та Кобі Брайант. Гауранітай Шуліка та Денис Мінін. Я для себе так уявляю ваш тандем. Питання про своє ім'я. Давай тепер для мене і для глядачів: Звідки ля таке красиве ім'я? Дякую. Ім'я Гауранітай це ведичне ім'я mm -hmm. з прикладу з санскриту, який є. Прородителям багатьох мов світу і вважається найпершим. Гаура Нітай – це з двох частин. Гаура це золото, а Нітай – це ім'я хлопця одне з, ім одне з форм ім'я Кришне. Вау. Тобто Гаура Нітай. А можна, якщо скорочено Нітай, можна Гаура Нітай. Ти якесь маєш відношення до вчення Кришне, Так, ні, Я так? народився в сім'ї Вайшнавів, ага. і от з самого Малку послідовую чотирим регулюючим принципом: це. Невживання м'яса, риби та її продуктів, так, так. які вбивчого проходження це відсутність алкоголю, тютюну та Гу. інших наркотиків. Бо алкоголь і тютюн це також наркотики, це азартні ігри, Ще які там казино і так далі. І незаконні сексуальні стосунки. З яких обставин ти познайомився саме з Денисом Мініним? Це було близько 10 років тому. Я почав дивитися, що в мене в друзях. Ще тоді у ВКонтакті дуже багато mm -hmm. моїх і підписників, і моїх друзів почали виставляти фотки з спортивного майданчика. А для мене спорт був завжди пріоритетом. І спочатку з мал... з малого дитинства це було дзюдо айкідо, верхова їзда на коні, oh, фехтування. Yeah. Тобто, дуже дуже багато було спортивних напрямків. Але я побачив турники та бруса, і це було для мене як рідне. І коли я побачив, що можна не просто підтягуватися, а робити якісь елементи, там ще у 2009 році побачив відос, який тільки-тільки вийшов. І навіть на Денис його опублікував, міцний хлопець з Дніпра, 16 мільйонів переглядів. Oh. І коли я побачив, що це із Дніпра, пішов спробувати, не вийшло. Ну, як якісь справи вийшли, якісь не вийшли. То таке маленьке его сказало мені, що хочу спробувати. І потім якось забув, бо займався там іншими справами, а потім ще частіше, частіше почав бачити і цікавитися цим. Бачив на івентах, які ви влаштовували такий челендж, що ти запрошуєш будь-кого підтягуватись. А ти сам скільки взагалі разів максимум для себе вас в житті підтягнувся? Так, щоб стабільно, наприклад, прямо хоч зараз, це 30-35, але це чистих. Коли кажуть, що там я і 100 підтягувався, і колись в армії, і так далі, це можна ділити ага. на три. Тобто, якщо чистих силових безмаятників, 30-35. Максимально було 38-41 це коли повністю у формі, підготовлений, встановлений, ну от повністю. А зараз оста... скільки зробиш 35 стабільного. Да? Тут так, це так з, з, ваго, з вагою власного тіла. Але це не цікаво, бо це роблять і діти. Цікаво, якщо ми там повісимо гірко 32 кг, кілограми, тобто там майже половина своєї ваги, це на 15 разів. Це якби то нормальний результат. Т Ти перерахував. Мабуть, що не всі види спорту, якими займався, так ну і їх, їх щось... супер. Ні, були і ігрові види спорту з м'ячем. Ну а так, щоб не тільки спробував, що це за вид спорту, а ось прям займався. Так розумієш, що це було дзюдо. Це, це було дзюдо, Це було у дитинстві. Були там і перемоги, але це дитячі перемоги, клубні перемоги. Було і кідо, і там в нас є градація, яка йде по кю. Кю, це Q. Так, PSI, так, так, як пояса як рівні. І фехтування дуже багато змагань було у фехтуванні. Одне з найбільших, яке запам'яталося, це міжнародний турнір. У нас було командне змагання там три на три, і от з хлопцями з Молдови ми змагалися. Це була ще Алушта, дуже дуже багато років тому. І от третє місце командне в міжнародному турнірі було. Ну розкажи тоді, взагалі, де ж ти навчався? Звідки ляс знання в тебе? І чим а, ти, ти за да, які, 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 які саме і чим ти заробляєш зараз на життя? E, тобто питання і про гроші, і про, і про гроші і про розум, так одразу так. Так. E, що згадаю, це те, що в мене в дитинстві майже не було вільного часу, і це мене ніяк не напрягало. Тобто, як, mm -hmm. якщо я згадую там своїх однокласників або одногрупників, якщо там треба куди йти, це влом. E, в мене завжди були e, якісь кружки, там або де на де треба було робити аероплани, самолітки такі маленькі. Або треба було щось от, ігрові від спорту, або репетитори з англійської, там з історії і так далі і тому подібне. Тому, перш за все, це бажання до знань, до нових знань. І це не було якось там із-под палки. Мене батьки не, не, змушували. не змушували. Тобто, це було таке: я хочу туди, окей, іди. Тому це завжди з дитинства. Потім я вирішив поступати ще у класі сьомому-восьмому до Ін'язу, вибрав mm -hmm. університет мені Альфреда Нобеля. Чому дуже-дуже пишаюсь, і це для мене було таке правильне рішення, бо в мене і радує університет, коли я приходжу, тобто атмосфера, uh -huh. інтер'єр. А найголовніше, що я вважаю, це вчителі, які дуже-дуже дуже кмітливо, дуже-дуже, дуже дотошно доносять до тебе знання, але це не, не знову ж таки не з-під падпалки, а через дуже цікавий такий підхід. Це не тероризм. ні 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 це от власне бажання. Тероризм буде завжди, якщо людина не хоче, якщо вона просто. Прийшла відсідити пари, це буде тероризм завжди. Тому це університет Альфреда Нобеля, це ще Дніпровський медичний університет, валіологія та реабілітологія. От у минулому році я отримав диплом. Вау. І Тому і перекладач англійська, іспанська і медицина. Класно. А працюєш ти хоч за одним з цих фахів, чи ні, англійська-іспанська. От, якщо бути чесним, коли прийшов до університету, одразу ж перший день, як ми сіли, я зрозумів, що я не буду працювати перекладачем. От, коли вже поступив. Тобто до мене я, я питаю вчителів, кажу, скільки ви заробляєте? Вони відповідають там, і так далі. І я зрозумів, що якщо перекладач професійний там заробляє близько 2 тисяч доларів на місяць, це ще за, за тим курсом і, ну, і, і там синхронний переклад і так далі, це дуже важка справа. Я зрозумів, що мені на це буде мало. Тобто, в мене були якісь сілі, я зрозумів, так, це що мені потрібно там років 15 працювати, щоб там тета-тета -те собі купити? Ні, не хочу. Тому я ходив до університету, щоб дуже, дуже, дуже допитливо дізнаватися знання, як саме вимовляти, як саме практикувати. Але практика була знов ж таки у воркауті. Угу. Можна скільки завгодно ходити до університету, до якихось репетиторів, але якщо немає живої практики. Ну, результат ти буде, зрозумієш, що, що ти саме знаєш. Так, саме так. Тому, якщо відповісти на питання, чи працює взагалі, ні. Я взагалі не працюю, бо праця для мене це як робота. Робота від слова, як декось там кажуть, раб. раб. Тобто я не звик на когось працювати. Я звик, якщо тільки я, як я встановлюю собі мету, в мене є партнери. І от якщо ми в такому тандемі працюємо, це мене повністю влаштовує. Тому медицина це повністю до воркаут академії. Реабілітологія, валеологія це піклування про своє здоров'я, наука про здоров'я, не як вилікуватися від хвороби, а як, як бути здоровим Оце найважливіше. Mm -hmm. І англійська, це в нас для міжнародної діяльності. Ось ти так заговорив про мови, які ти вивчав. Я бачив в тебе ж на сторінках у соцмережах, що ти нещодавно, а можливо, давно я не знаю, насправді не зрозумів з цих світлин. Був у США, що ти там робив? Спочатку розкажи, що ти там робив. Я ще коли поступив до університету, я помню, відкриваю двері, і отак, от лбом-лбом зустрівся з однією дівчиною. А, і, і от кохання. кохання, і це було з першого погляду, з першої іскри, і ми просто були як одногрупники. Потім вона пішла з університету до Америки. Полетіла. Я коли дізнався, що вона на зочку пішла. Я пішов на звочку у ту ж саму хвилину. І коли вона вже поїхала до Америки, ми дуже багато років не зустрічалися, але потім почали е, месенджеру, uh -huh. там яких смски друг друга. А потім вже вирішив, що треба їхати забирати. Забрав? Так. Що сподобалось тобі в США найбільше, що вразило? Uh, Якось дух, дух. Ми були у Нью-Йорку, у Манхеттені і жили прямо uh -huh. біля центрального парку, Сайт, oh, uh, 96 th стріт. Це от самий-самий центр, де знімаються серіали. Ну, yeah, от, yeah. Повністю це. це була не туристична поїздка. Там, я думав, або не на 10 поїхати, днів на 10, або от повністю щоб відчути це. Я поїхав на півтора місяці. Ми там пожили, багато спілкувалися, чи повертатися разом, чи мені там ще приїжджати. Вирішило, що повернемося разом. Я дуже вдячний за це їй, бо вона пішла зі мною. І це для мене була ще додаткова відповідальність. Тому це сервіс, це де справді є голівудські посмішки усюди. Але якщо кажуть, що вони фейкові, то хай буде вона фейкова посмішка, аніж не фейкове кисле лице там десь у кафешці або у магазині. Mm -hmm. Тобто сервіс все працює дуже швидко. Ти можеш сплатити карткою будь-де. Там навіть ніхто готівкою не розраховується. У мене була готівка, і на мене дивились. От там, якщо сто баксів достає, на тебе дивиться, так перевіряють її. Ну це справжнє це. Всі сплачують карткою. NPS, ну там дуже багато сервісів. Дуже великий вибір тієї ж одежі. Якщо ти сюди приходиш до Ловайсу, ти бачиш такий, і якщо ти не був у інших країнах, не дивився на навіть приклад тканини, дуже різне. Щодо американського продукту, я згадав, ти можеш мене виправити, якщо я помиляюсь, колись давно ти з Рупором, або не ти, або Денис, або усі разом ви були в Макдональдс, <тас> так? І у вас була, скажімо так, акція протесту. Що це була за акція? Я не помиляюсь, таке було. Важливо додати, що це було не як акція протесту. Це був ем, Батл такий. Так є платформа Бетон Money. це платформа, один з яких засновників єдиний смінін, і платформа спорів. Дебатів, якщо, Зрозумі. наприклад, ти кажеш ти не зробиш це. Я кажу, а я це зроблю. Ти, наприклад, ставиш там 10 баксів або там 100 mm -hmm. баксів, і я ставлю 100 баксів. А платформа виступає як посередник. Денис, як розвище, щоб була гарантія. Якщо ви зможете зайти до Макдональдсу та проговорити там три речення, ага. то 70 доларів. Я такий подивився. Ну каже, ну давай. А ага. то тобто, так би мовити, мотивація була лише не гроші, не гроші. Ага. Це був більше за хайп, ще, ще тоді слова хайп не було. Так це був виклик. Це був виклик, чи зможу я це зробити. Е, в мене не було бажання когось образити, але ну якщо справді на це подивитися, ми коли привели свиню до Макдональдсу, ну там інший батл був. Так, так. Ну, свиня їла, це. Ага. Ну, ну треба замислитись трошки. Зразу Джанк Фуд це непогано. Ті люди, які ходять до Макдональдсів, вони не погані. Просто вони не читають склад продуктів, вони не читають, з чого це зроблено, ага. як це впливає на організм, а потім вже там колись замислиться: ну, мабуть, це через те, що там. Каша пропавши була дома. Ну, що ти сьогодні зранку з'їв? Тоді в мене є такий додаток. Fat Secret називається. Я зараз активно почав вести це колораж. білки, ага. жири, углів Повністю кожного ранку в мене йде або гранола, або овсянка. овсянка арахісова паста одна, дві столові ложки, там, горіхи. Ага. Тому зранку був такий повноцінний вуглеводний білковий завтрак. А сніданок улюблена твоя страва або продукт. От все до чого, дружина, торкається. Справді, я дуже полюбляю, якщо там дикий рис. Дуже полюбляю, коли там у Таїланді були це Грін Карі суп, зелений суп карі. От просто якщо там адегейський сир є, або от якісь такі продукти, щоб вони головне, щоб було з любов'ю. Не саме що, а від кого і з яким серцем у мене дах зносило від страв, які готували кришнаїди, це. Солодкі страви, ось такі так. кругленькі згорі... Боже, ти що мене дах зносило? Е, так тепер про спорт вже конкретно. Е, найближчим часом, де і коли ось такий складний час, який продовжується карантинний, буде відбуватись можливо якийсь турнір. Так. Тому що, наприклад, ось Федерація баскетболу України, Міністерство спорту повертають на трибуни глядачів. Це вже точно інформація. То виходить, що можна проводити турніри з глядачами із так. Давай, Важна, і, і можна було проводити, бо я супер багато. Мені завжди <рес> присилають і батьки наших учнів. У нас 12-те воркаут-академія місті Дніпро mm -hmm. і дуже багата кількість людей, і вони завжди присилають там змагання, тут змагання, коли ви вже будете. Ми хочемо зробити це в рамках порядку, щоб все було нормально. В нас кожного року відбувається зимовий фестиваль здорового способу життя Мікс Баттл Фест. Це дуже потужний фестиваль. Минулого року ми провели у залі там 500 квадратних метрів, і не було де стати на протязі. Я пам'ятаю фотографії. Це супер супер було круто. В нас цього року він відбудеться, але ми зробили висновок. Я написав у себе в інстаграмі. Що давайте, щоб атлети підготувалися, бо у січні був локдаун. А січень це такий місяць підготовки наймаксимальніший зимою, uh -huh, uh -huh. і якби проводити зараз не всі у формі. Тому давайте це буде травень або червень. Але ми 100% у березні проведемо дуже класний фестиваль. Це буде. Кубок Воркаут Академії, і це буде Кубок президент університету міні Альфреда Нобеля. Це всі турніри ми побачимо у Дніпрі. Так. так. Найбільша кількість, наймасштабніші це у Дніпрі та у Києві. Без чого ти не уявляєш свій день? М -м без е того, що я виспався. Тобто, якщо в мене немає енергії, оце я не уявляю свій день. Якщо енергія є, я завжди знайду чим займатися. Скільки спиш? Скільки а, тобі потрібно? 7-8 годин. Це навіть забагато трохи, але я от розумію, що там з віком е треба замислювати це про це дуже серйозно, бо там у 18 років міг працювати і до 4, четвертої ранку, і до 5-ї, Звичай... потім у 7-й піднявся, пішов до університету, і там же іноді відсипався. Угу. Але от якщо дивитися про здоровий стан, е також важливо у котрій годині ти підеш. Ти лягаєш спати до 12? А, намагаюся до 12. От останні декілька днів, це вже і тижнів, це вже десь 10-11, Це вже відбій. О 9, як треба вимкнути всі гаджети, але yeah. в мене така праця, що там оперативка, оперативки, в нас навіть і 22, й 23, й зум зі звон. Тобто, треба там може прилетіти так, завдання. Так, так. Або якщо прийде якась новина, там щось треба зробити, або там щось по договорам, або щось те, що ся. І той, хто повідомив мені цю новину, вже про це забув. А я піклуюсь, я знаю, що я це вирішу зранку, але от, перед сном це якось турбує. А прокидаєшся ти в один і той час ж, щодня або ні? А, порізно. Це залежить від того, що буде наступного дня, але от до 9-ї години це по-доброму. Тобто, якщо там був локдаун, міг, міг до 10-ї подригнути, але от так, щоб нормально було, це 7-8 година. На себе є час. Ти читаєш, як ти проводиш завжди, час? завжди є час, можна знайти час. Хочу більше часу проводити з сім'єю, uh -huh. щоб це було як пріоритет. Але знову ж таки, час можна проводити разом, сидячи, отак. але там у смартфоні. Це не, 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 той не, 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 той, не той формат, не той самий час, не якісний. Якісний це коли там поїхали до природи, вимкнув мобільний телефон, я знаю, що все вирішиться. Я потім включаю там 20-25 Ну, Передзвоню. Тобто, right. euh, світ не згоре. Або я делегувати це, або там переадресацію включити. Але от, найголовніше це от, особливо, коли ми там, до інших країн від'їжджаємо, угу. то це там в десь ближайший там, тиждень на, е, можу перезавантажитись, але потім ще тягнусь до смартфона. Ти читаєш, порекомендую, можливо. Якусь одну-дві-три книги, які. Атлант, який розправив плечі. Дякую. Найбагатіша Дякую. людина Вавілону. Ага. Але знаєш, дуже багато книг, які Ну, в мене така декілька там, стопок бібліотеки, які накуповую, накуповую. Не завжди є час там щось прочитати, але найголовніше це не скільки ти читаєш, а скільки ти якісно вживаєш у своє життя. Тобто можна прочитати 10 сторінок і витягнути для себе смак. А можна хоч сто книг, такий літературний анонізм вибачте мене глядачі, але ну, так от все підряд читати, знаєш, як про успішний успіх. Все щось читають, ходять на якісь тренінги, намагаються дізнаватися. Але, але своїх Але не нема результату. Тобто, немає навіть... звідклять знаходяться гроші навіть на тренінги. Там завжди десь у тренінгах. Я знаю дуже багато людей, які не один тренінг не відвідали. І нічого. І нормально. І, в, і вони просто мають ото. Яке дає ці знання через спілкування якісне. Там, якщо ми пішли до бару або до більярду, то ми і там спілкуємося на якісь цікаві теми. Атлант розправив плечі це книга про о, кохання чи гроші? Нехай той, хто прочитає, знайде для себе якісну відповідь, що саме це для нього буде. Я вважаю, що усі книги, які вони нам дані, вони. Е, от, Є якийсь певний період в тебе в житті, і якщо тебе турбує кохання, то у цій книзі ти знайдеш кохання. Якщо ти шукаєш гроші або можливості як досягати, ти знайдеш для себе цілі. Тому я вважаю, що це буде відповідь на питання. Читайте <гларко> просто так: читайте. Ми заговорили про вільний час, і все ж таки, як Нітай може розслабитися, окрім того, що ти там можеш поїхати на природу, можливо, ти. Не знаю, граєш в ігри або сидиш увесь день о, займаєшся його. Що ще ось я не Чому? напрягаюся, от якщо відверто є такі дні або періоди, або місяці, коли о, знаєш пре. Тобто у кожної людини я вважаю і це там і нумерологія, це підтверджує астрологія. Там хтось може вірити, хтось не вірити, але є такі місця, коли ти найпродуктивніший. Uh -huh. І от ці місці просто дуже багато приходить до мозгу задач, і треба це вирішувати. От іноді е, е, ловлю себе не, е, на думці, що це такий гул у голові. От якщо наступає такий гул, треба перезавантажитись, такий ресет нажати, і все буде нормально. Це і давайте також відверто. Це нормально позалипати на дивані, взявши смартфон, пограв. Іноді це хочеться зробити. Хочеться, але головне у цьому не потонути. Uh -huh. Тобто, ми можемо з дружиною подивитися там якийсь серіал, там менталіст. Мені подобається. Ти дивишся на гру акторів, і там є дуже така цікава психологія. І от ти аналізуєш своє життя як головний актор, це проявляє і робиш якісь висновки. Тобто, перезавантажився і щось цікаве, дізнався. Назви три свої улюблені вправи на брусах. Ну, взагалі на турниках. Uh, у воркауті. Так, так. Uh, це база. А база це підтягування okay. на перекладені, виходи на дві. Мені uh -huh. більш цікаві, ніж підтягування. Uh, і, мабуть, 360. Це така вправа, коли ти робиш такий оберт 360. Як, як правильно сказати, В, вокруг себе? Навколо, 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 навколо себе. Навколо Зрозумів. І давай тоді так. А яка вправа дається тобі найскладніше? Не серед цих взагалі? Mm. Я не скажу, що щось дається складно, бо є база. База ага. це фундамент. Тобто цей фундамент на, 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 напрацьовувався з дитинства. Тому, якщо я щось хочу зробити, там прапорець, наприклад, мені достатньо два тижні попрактикувати, я це зроблю. Підтягування на одній руці, от на, на одній йде на лівій дуже-дуже потужний, незважаючи на те, що я правша на правій трошки важче, угу. тому це треба також напрацьовувати. Але мені от подобається, якщо там підійшов і там три рази на одній руці підтягнуся. А ти взагалі приймав участь у змаганнях звісно, з воркауту? Звісно. Так, і якісь там це, це були змагання, є і медалі, є і дипломи, є і перші, і другі, і треті місця, все є. Ти сам себе нагороджував? Тут мікрофон, а, тут диплом? Я, я, я виступав на тих змаганнях, де е, з пріоритетом, щоб не я був організатором, це коли ми приїжджали там, до Львова, наприклад, угу. там, або там, до Одеси, дуже багато міст. А, але виступав на тих і змаганнях, де я сам був організатором. Але знову ж таки, коли до мене. Наприклад, завоював перше місце, і це не тому, що я організатор, це тому, що був найкращий результат. Коли мене об'являють там дають медалі і так далі, я зву я кличу друге місце і кажу, я організатор тут. А ти приїхав до нас з іншого міста. Тому тримай ага. це тобі. Це для мене, для кожного атлета дуже важливо мати суперничество, ну такий батл і виступати регулярно. Щоб не закислюватись, не, ну, не, не, ну, не, не зражавітися. Не Тому це, ця атмосфера в залі, вона не відчується на своєму тренуванні, як коли там тисяча глядачів, є там от адреналін дуже крутий. Питання таке: яким було твоє життя до воркауту? Я поясню його е, суть? Денис Мінін, твій товариш, розказував про те, що я, я у нього запитав, коли ти в останній там, наприклад, напився, і він розказав, це було його до речі життя mm -hmm. до воркауту, mm -hmm. Не те, що він постійно це робив. Взагалі, ну якісь там історії про себе розказував, яким воно було в нього, яким воно було в тебе. Чи ти взагалі був просто завжди у спорті? І нічого не змін не змінилось, але ще додався воркаут. Ось яким воно було твоє життя? Таке ж саме цікаве, як і зараз. Насичене, цікаве, дуже багата кількість подорожів. Спочатку це було театральне життя у школі. Ми дуже багато виступали у театральному гуртку, Я займався дуже багато цим. Але потім а, я побачив там років, напевно, 11-12 файер шоу а, Дуже зацікавився цим і прийшов до матері. Там каже: мені потрібне реквізит. А це там коштувало 50 гривень, а це там було щось як близько до 50 баксів, і якось на це от. Отак от дивилися, але в мене завжди були стосунки з батьками, що мені не давалися гроші просто так. Є така думка, що коли дитині дається, наприклад, там 100 гривень, то у, е у часі, який прийде там у дорослому житті, ви забрали в неї тисячу гривень. Угу. Тобто, якщо просто так давати гроші, це дитиною не цінується. Тому в нас була домовленість, що я ці гроші поверну. Це не з того, що не було можливості дати, це з тому, що стимулювати працювати. Зрозуміло, і я займався фершоу. В, в мене тоді ні не було комп'ютеру. Я яких якісь ролики побачив там, десь у комп'ютерному клубі за 2 гривні за годину ага. прийшов, почав працювати. І от перше своє там 14 лютого це було 2008 рік або 2009, у школі виступив там. Всю школу зігнали. На подвір'ї виступив, все це було супер. Хоча там два елементи були. Але потім почав працювати і вже в 9 класі там заробляти 300 баксів на місяць. Серйозно так за три хвилини виступу це дуже прикольно. З піротехнікою, на день міста, наприклад, у Дніпрі, або там корпоратива якісь. Тобто, в мене дуже багато років було цієї праці. Мені мені це подобається. Я навіть коли пропозицію робив своїй дружині, я зробив саме сам для цього, сам сам ага. це зробив. І в нас така кумедна ситуація була. Все супер підготовлено. там десять або дванадцять чоловік мені допомагало близько дванадцяти і оператори були, і фотографи, і друзі, які прийшли, щоб все виглядало як не постанова, і але колонка не запрацювала, розрядилася, і у неї були AirPods, Я кажу: де мені один, і тобі один. Вона не знала, що буде. І навіть той хлопець, який був з яким я це робив. Працював дуже багато років, і як, як будто він там оказався. Я кажу, да, я спробую. Я ж тобі обіцяв показати, я тобі покажу. Дивлюсь, по що щось, мабуть, догадується. Але я сказала, що ні, не, не догадалась, і в нас було в мене навушники в неї. І музику чули тільки ми вдвох. І от це було так круто. І от дуже багато років займався саме фер-шоу, і потім вже з воркаутом це трохи почало відходити на другий план. Бо я у воркауті почалося з того, що я був фотографом. В мене не було ні камери, ні об'єктиву. Я їздив по всьому місці, брав у друзів камери, знімав, відвозив. Uh -huh. В мене не було інтернету вдома дуже багато років. Просто не притягувало до мене. А, я ходив там до друзів на дев'ятий поверх там будинку і їм навіть не дзвонив, знав пароль від вайфаю, просто завантажував фотки. І це так було дуже багато років. А, тому відповідь на питання таке ж саме насичене життя, просто іншими ага. напрямками. Круто, ти заговорив про музику. Ага. Ти ж врубаєш музню на івентах? Саме так. Покажи, будь ласка, свій. Е, от перший трек у телефоні плей, плейлист. е, uh, Денис якось. показував. Там такий олдскул, просто просто 50 Ми, Ну, Наприклад, like tracks. <клес> так, покажи на камеру ось так поверни. Давай отак зроблю. Нормально, і що, що там? Що там? Це у SoundClaudі, те, що там ага. останнє Favorites. Я завантажую з SoundCloud. Потім вже на івент. В нас є телеграм-канал з Workout Music. І на івентах всі, всі використовують. Отже, за о, музичний о, фон відповідаєш ти. А, багато років так. Багато років так, бо для мене важливо, щоб кожний етап організації івенту був такий, як хочу я. Бо я відповідаю за результат. І коли повністю почав це контролювати, від А до Я, хто діджей, хто як це робить, почався дуже крутий результат. Тобто люди пишуть, люди кажуть, дайте мені трек, у нас там 200 підписників було на каналі з музикою, як тільки ми завантажили, тисяча прослуховувань. Тобто репостять, репостять, бо качає. Нормально. Так. Ти не просто здаєшся, ти усміхнений, вічливий, приємний чоловік. Чи колись ти втрачав контроль над собою? Були такі ситуації? І ти такий: ну все, треба бити. Е, ну, тільки якщо самооборона. Що це за ситуації були? Чому це сталося? Е, від стандартного біля сотого ліцею там давай сюди телефон. Uh -huh. Була така мода, там завужені штани, там така uh -huh. довгі волосся, і в мене було Nokia N93i, Це така лопата, uh -huh. тільки тільки з'явилася. Я до я бачив, що хлопець іде якось так дивиться на мене, і от підійшов, попросив телефон. Ну я не віддав телефон. Потім там була ситуація також на набережній, Там угу. в мене Адідаси були, тільки вони з'явилися, і там який розмір? Ти що, ти що? І, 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 і не хотів віддавати. Тому я такий постояв подумав, це, це що я буду в носках їхати додому? Та ні, це також, давно було? Ну там близько 10 років тому. Ну бився, я так розумію, що в останнє давненько е, і слава Богу. А це Бився так, що завжди руки ламав. Бо ну, у час ти себе вже не контролюєш. Розумію, от... да. я не Ось. за радикальні міри, бо це все, що радикально, як революція, до чого вона спричиняє кожного разу? До дефолту, до кризи. Угу. Тому через власний приклад, якщо мені цікаво, якщо мені круто, не я ніколи в житті не вживав алкоголь, і там, коли це було у школі, там 15 років, ну зараз спробуєш. Ні. По сьогоднішній день, 27 років, я ніколи це не пробував, ніякі там наркотичні засоби і тому подібне. Я дуже багато е, чую в нашу адресу, що з вами цікаво через те, що з вами можна прийти до бару е, і з вами не хочеться пити, там кальянчик смоктати і так далі. Ну, тобто там по Фрейду. Тому дуже-дуже багато позитивних відгуків. А у спорті він навпаки намагає, допомагає е, тримати концентрацію і бути таким спокійним. Що ти особисто цінуєш в людях? Відвертість. Чесність, відвертість, такі прості, прості цінності. Людина може бути невправною. Ну, от якось щось робить, і ну, не виходить в неї, там не, не, не виходить. Нічого страшного, якщо це людина, от чоловічність от це найголовніше. А всьому іншому можна навчитися. Яким буде стріт воркаут в Україні через. Дев'ять років знову ж таки іншим. Дуже багато людей, які, людей кажуть, що воркаут вже не той. А як він може бути той, якщо це дитина, яка дорослішає, там у один рік вона одна, у три роки вона інша, через десять років вона інша. Це буде це буде вже повнолітній воркаут, бо буде вже 19 років руху. Нормально так, ну як офіційному руху. Вже паспорт буде. Саме так. Тому це буде набагато крутіше в мене дуже багато планів. Це буде на весь світ більш круто, ніж кросфіт. І це для мене виклик зробити маркетингову частину такою, і про це вже кажуть люди, що потенціал супер ще не розкрит. Тобто ми ще по кропіцям угу. все це робимо, тому це дуже потижно руку буде. Ти зустрічав в Україні міста, де ще немає майданчиків? Дуже багато, дуже багато. Але у кожних з цих міст знаходяться хлопці, які роблять свій палок, дерево. Перекладена і працюють. Тобто там, де немає ще спеціалізованих, з гумовим покриттям дуже багато роботи, ще не почати край. Ми встановили вже більше 2-3 тисяч спортивних майданчиків, але це курпіця на там 40 мільйонів населення. А Дніпро це спортивна столиця. Дніпро це дуже спортивне місто, але тут важливо сказати, що треба подивитися на Харків, угу. де супер добре розвинутий спорт, де вже покійний, але з яким ми добре знайомі, Гнадія Адольфович Кернес дуже багато робив для спорту, і це ми бачимо через результати. В Дніпрі мені дуже подобається, що розвивається спортивна інфраструктура. Мерія міста, департамент гуманітарної політики дивиться за цим, тобто створюються спортивні майданчики, там де можна прийти і позайматися, але хочеться, щоб цього було більше, щоб воно було з освітленням, щоб можна було вночі позайматися, щоб це було під охороною, щоб це було гумове покриття. Бо сьогодні. Майже єдиний спортивний майданчик на всю Україну такої якості, як ми зробили, це Workout Academy Premium Park на перемозі. От на 2018 вісімнадцяти це було так. єдине Но зараз. Дуже багато від стріт спорту встановлюється спортивних майданчиків, тобто розширюється спортивна інфраструктура, але головне не просто встановити метал, закупати у землю, а наповнити його людьми. Що ми робимо через наші тури кожних вихідних там у теплу пору, ми проводимо такі івенти. Під час ковіду їх було небагато. Це було близько 20. Хоча, якщо подивитися на наш там 2015 рік, це дуже багато. Якщо зрівнити з 2019, 50 івентів провели безкоштовне тренування, коли ми приїжджаємо до району, включаємо колоночку, запрошуємо людей, робимо показовий виступ, тренування, батьки вдячні, кажуть, куди платити. Ми кажемо нікуди, за кого голосувати? Ні за кого. Ми не балотуємось, просто приходьте і тренуйтеся. Так, класичні питання, про що ти мрієш? Щасливе насичення життя. Таке, щоб, от коли я питаю у своїх друзів, все, чи все нормально? Усі кажуть, що все добре. Мені хочеться, щоб успіху досягли друзі, дуже цього хочеться. От у моє оточення, щоб воно виросло десь десь десятикратно. Бо якщо вони піднімуться, я піднімусь. Я от думав вчора над цим питанням, чого мені хочеться. І там, якщо ми говоримо про автомобілі, про мандрівки і так далі, ну, це, це все супер. Але от хочеться, щоб в оточенні було все добре у сім'ї. У батьків, у друзів, у дідусів, бабусів, щоб, щоб це було от, от гуд. нехай все у вас буде добре. Мені немає чого додати. Це був Нікіта Двіченко, мій гість дуже цікавий. Дивіться на спортику, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, все, що хочете. Побачимось.